Воєнний злочинець Ігор Гіркін розносить в пух і прах Міноборони Росії і змушує червоніти не лише самого Шойгу, а й Путіна. Ватажок терористичної банди «Новоросія» зливає всю правду про мобілізацію на Росії, а точніше розвінчує нещодавні заяви Путіна щодо того, скільки чмобіків забрали до армії навесні цього року. Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Отже, буквально минулого тижня Путін заявив, що цього року чмобіки стоять в черзі до військкоматів і плюс-мінус її гребуть десь до 9 тисяч в тиждень. Набрали свыше 150 тисяч. А вместе с добровольцами 156 тысяч человек. 156 тысяч. А у нас мобилизация была 300, как мы помним, да? Да. А сейчас добровольно, да, по своей воле, значит, люди приходят. Фактически работа началась с февраля. 156 тысяч человек. Числа, якими оперує Путін, це дані Міноборони. Однак Гіркін, якому швидше пасує кличка Діркін, вважає, що це число, м'яко кажучи, перебільшене. Міністерство оборони, яке зараз відчитується, що ми набрали 135, по-моєму, тисяч контрактників, стыдливо признається, що з цих 135 тисяч вже значительна частина вибита в боях, дуже тяжких боях і кровопролитних не тільки для противника. А еще больше – это те же самые мобики, которых просто перевели в контрактники. Это не плюс 135 тысяч. Это из имеющегося 1070-80 просто перевели в другую категорию. Тут все більш, аніж доступно. І в цьому є логіка. Тому Гіркін, як не дивно, дає доволі реалістичний прогноз щодо введення нової, більш жорсткої хвилі мобілізації на Росії. Мобилизация? Мобилизацию, скорее всего, объявят осенью. И когда выяснится, что у нас снова в ротах по 20, по 30 человек, и это хорошая рота будет считаться. Когда выяснится, что враг превосходит нас не в 3 раза, а в 4 или в 5, все равно мобилизацию придется проводить. Звісно, робити такі висновки лише на основі заяви Гіркіна – це не зовсім правильно. Але багато експертів також прогнозують примусову хвилю мобілізації на Росії саме на осінь. Сподіваємося, що росіянам вистачить мізків не пхатися на вірну смерть, адже тіла їхніх земляків і так уже добряче засмітили українську землю. Більше 200 тисяч тушок. Додивилися відео до кінця? Сподобалося? Хочете ще? Тоді обов'язково поставте лайк та підпишіться. Далі буде!